Хуст вкотре перетворився на унікальну бізнес-платформу, яка забезпечить не лише високу прибутковість місцевого бізнесу і впровадить нове і дієве у роботу, а й гарантуватиме успіх та розвиток усього регіону. Зокрема, мова про бізнес туристичний та ресторанний, його інновації та тренди. Основна цель этого мероприятия – развивать готельно-туристическую индустрию нашего края. И мы есть обучающей организацией, мы хотим топ-менеджерам, собственникам готельно-туристического бизнеса дать все кейсы, инструменты, знания, чтобы они могли их внедрять в свои практики. У нас закид покликаний об'єднати бізнес, туристичні заклади, готельні комплекси Закарпаття. Таким чином ми хочемо показати, що в Закарпатті ця туристична галузь, вона має стати, скажімо, бізнесовою більше. Власне, програма івенту доволі насичена, адже під час нього спікери таки привідкриють завісу процвітання найрозвинутіших компаній країни. Важливіше, щоб ви почули їх, і я знаю, що вони достатньо динамічні, щоб почути навзаєм вас. Дискусійна панель – основа заходу, і вона була присутня як під час, так і після виступів спікерів. Учасники запитували, експерти відповідали і ділилися власним інноваційним досвідом. Самий головний момент, я би сказала, такий самий фундаментальний – це те, наскільки важлива організаційна схема в компанії, тому що це фундамент, на якому будується далі управління всією командою. Ну і, звичайно, інші кроки по побудові системної компанії, такі як система вимірювання результатів працівників, фінансове планування. Олександр Морявчик, голова Закарпатської фільм-комісії, говорив про кінозірок як іміджевих джокерів в туристичному і готельному бізнесі, а також про кіно Закарпаття в цифрах. А от про маркетинг у цілому, його стартапи та як продавати ефективно та недорого, розповіла експерт зі стратегічного маркетингу Маріка Кудінова із Одеси. Для того, чтобы продавать эффективно и недорого, необходимо на самом деле начать. То есть, помимо того, что нужно увеличивать доход, нужно думать о расходах, потому что каждый гость в отеле стоит денег. Щодо технік з продажу, чи то засобів, як клієнту продавати більше, то про це на конференції вже дискутував столичний спікер Дмитро Танцюра. Мене сьогодні запросили на конференцію розповісти про такі техніки продажів, як upselling і cross-selling. Що це таке, як це використовувати для збільшення обсягів продажу. Перше і, мабуть, найголовніше, потрібно вимірювати результати діяльності до того, як використовувати певні техніки і одразу після того. А завершив івент Кирил Таран із Запоріжжя. Саме від нього учасники дізналися, як працювати з соцмережами, адже сучасність, попри все, диктує свої правила гри. У 2019 році підприємець має бути А. Шутом, в хорошем смысле, да, публичной, медийной личностью, он должен быть айтишником, то есть понимать интернет, как это все работает и так далее. И, конечно же, он должен быть маркетологом. Усі спікери без винятку переконані, що такі заходи дають натхнення йти далі і вдосконалюватися. Учасники конференції також із цим висновком погодилися. Вже дуже було багато цікавої інформації насправді, як і для мене, так і для інших учасників. Дуже цілонаправлено і саме цікаво і все саме необхідне. А я хочу поблагодарити, звісно ж, організаторам, людям, які посетили сьогоднішнє мероприятие, за те, що вони прийшли, і призвати остальних людей, щоб не стеснялись, приходили. Ведь реально розказуються дуже потрібні кейси для бізнесу, как для ресторанного, как для готельного, как просто в общем кейсы, которые можно внедрить в любые бизнесы. Но мы присоединяемся и всегда открыты к подобному роду мероприятий и всегда как и становимся и участниками, так и организаторами. Тож організатори у свою чергу і надалі практикуватимуть подібне. Тим більше, що попит є.